У Слов'янську на базі 15-ї загальноосвітньої школи відкрився перший спортивний спеціалізований зал зі змішаних єдиноборств «Тріада». Гості, які відвідали клуб, підкреслили високий рівень його оснащення. Клуби у нас були і секції працювали, є багато спортивних кружків. Але от на цьому високому, сучасному рівні таких клубів ще немного. Може бути, не дівчинки, які тут стоять, але хлопці наверняка будуть ходити сюди. И лучше пускай они занимаются в этом клубе, чем где-то пребывают в каких-то беседках. И вы сами понимаете, что спорт – это здоровье. У клубі «Тріада» хлопці освоюватимуть змішані види бойових мистецтв. У новому клубі відбулися показові виступи спортсменів. Хлопці-підлітки у захваті. Майже кожен вирішив записатися до секції. Демонстрація була захватуюча, удари теж красиві. Теж сподобалося дуже, може теж буду ходити.